ми цінуємо вашу працю. Навіть якщо вам здається, що не настільки, якби ви хотіли, щоб люди і влада цінували вашу працю, ми без вас не можемо її собі існувати ні в цьому суспільстві, ні в нашому місті. І взагалі ми без медиків, це так розумієте, як без дихання. Тому напередодні вашого професійного дня в особі вашій ми вітаємо всіх медиків і хочемо найперше побажати, щоб ви і ваші родини були здоровими, щоб ви приносили додому тільки позитивне, брали з роботи тяжкий груз, негатив, тому що у вас складна робота. І, звичайно, що ми хочемо, щоб і держава, і в нашій особі вся влада повернулася до неоціненної праці медика і більше її цінувала, тому що, як ви там мене крутили, ви хочете додому принести сім'ям якусь мотивацію, у вас є сім'ї, у вас є діти, і вам їх треба годувати. Обіцяю, як депутат, буду вносити про, і як профільний заступник, про збільшення програми на медичні заклади, на охорону здоров'я. І от також ми будемо передбачати, так як запропонував голова профспілки, і я це буду теж лобіювати, окреме стимулювання і фінансування преміального фонду, окремо, щоб за заслуги, за окрему роботу для медичних працівників і для охорони здоров'я в нашому місті і в нашій ОТГ загалом. Тому від розпорядження 18.06.2021 року, розпорядження міського голови про нагородження. Нагороджується грамотою міської ради за багаторічну сумнівну працю, високий професіоналіст і компетентність в роботі і активну громадську позицію, яка з нагоди Дня медичного працівника, наступні медичні працівники. Олена Маркович. Наші вітання і персонально від міського голови. Дякую. Ми вас шануємо і будемо ще більше шанувати. Дякую. Я думаю, що вам все буде. Але почнемо, як то нагороджується Наталя Мейлик. Євгеній Прокопчук. Так багато жінок і так лицо. Шануємо, цінуємо. Я думаю, що ви ще попрацюєте з нами. Олена Павлійчук-Матійчук. Шановні, ціною, вона красива, що я тут, наш голову, наше... О, я все тягнути, тягнути. Лідія Сіщук. Так, я рада. Передайте, будь ласка, я розумію, що у вас медиків зі стажем таких грав тут багато, але ми ще ми Марія Ільчин. Якщо перероблю, може у вівторок. Аларбак. Теж немає. То, значить, вони ж виправно бачать, або що, знаєте. Добре. Марія Дубінська. О. Вас не ображають, цінують, правда, так і правду. Мирослав Мирославович, ми перед святом добрі? Ви? Так. Ольга Бабінчук. Тоже немає. До речі, ми це розпорядження оприлюднили на сайті міської ради, що окреме вітання від голови на сайті. Ірина Мацюк. Тоже немає, бо пише це. Мирослав Мирославович, аби ви всіх не повідомили або. Ні, не повідомили. Ну я є умови такі, що є об'єктивні, що об'єктивні умови. Є. То, що передайте мені ще в колективах. Так, як було дотепер, будемо рахувати, що в майбутньому ми це співпрацю помножимо. Я вам обіцяю, ми все буде зробити. І депутати насправді позитивно ставляться до медиків. Якщо у нас є якісь навіть окремі запитання, це не означає, що є упереджене ставлення. Просто ми намагаємося вивчити спеціальний закон медичний, бо він відрізняється від всіх інших. І, звичайно, що ми будемо переходити в іншу площину робіт. Ольга Миколаївна зі святом вашій особі. Передайте всім вітання. І скажіть, що міський голова, взагалі-то, в нього жінка мене. Фармацевт. Так. Тому я думаю, що воно цінується. Так, що ще раз вам дякую, поїдемо в первинку. Я ще хочу, поки є всі, Калуцька районна рада, адміністрація, нагорошує грамоти, нагорожує Ковалю Олександру Мирославівну, лікаря-нарколога,
Сталинська профільна лікарня. Дивись, дивись, Дмитро, так розповідає, що дитина вже має. Все пораховано. Дякую.